Чому багаті багатіють, а бідні бідніють? Це питання я собі постійно задавав, лише на яке я тільки недавно зрозумів відповідь. І в цьому відео я хочу донести до кожного глядача, чому варто інвестувати саме в тебе, а не в останній айфон, щоб взяти перед кимось памтанутись. Я коли був молодий, я сам собі навіть несвідомо задавав це питання, тому що з 5 до 17 я жив в селі в доволі небагатій сім'ї, я би сказав, пас корови і тому подібне. І я завжди собі задавав питання, як з цього вирватися, як досягнути чогось в житті. І реально багато пазлів склалося, коли вже я почав займатися бізнесом, мати працівників, бачити різних людей і тому подібне. Тому давай ми з тобою це розберемо. Чому бідні бідніють? Знаєш, є такий вираз, чого дурний, бо бідний, чого бідний, бо дурний? Реально тут дуже багато якраз сенсу. Приклад з села, в якому я ріс. Не пийте воду з того ставка, туди тече гімно зі всього села. Що ви говорите? Кажу, черпайте двома руками. Я думаю, ти розумієш, що багато хто людей, хто ріс в селі, їздив часто за кордон на заробітки. Я не знаю, в великих містах чуть краще було з роботою, але в селах, що чуть далі від району, з цим було дуже тяжко. І коли люди їздили на заробітки, що вони перше купляли? Велику хату ставили таку, там 250 квадратів, машину класно, ще щось таке. У мене є родич, який багато працював за кордоном, купив собі машину. Вона в нього поламалася, то в нього не було грошей, за що її поремонтувати. Або знаєш, є от така ситуація, коли батьки купляють дітям якісь там останні айфони, ще щось тому подібне, щоб дитина виглядала не як якийсь овшара по себе в класі. При тому, що ті дитині той айфон взагалі нічого не поможе. От я свій телефон оновив, і то мені на день народження подарували, бо мені, скажу чесно, мені 11-й був класний, і я ще з ним би ходив і ходив. Чому я тобі про це от наголошую, навіть з такою іронією? Тому що багаті люди роблять повністю протилежно. В першу чергу вони інвестують в свій дохід. Тут дуже важливо це зрозуміти, що в першу чергу ти інвестуєш те, що приносить тобі гроші. І тоді, коли в тебе вже грошей так доволі достатньо, ти вже можеш купляти собі всякі плюшки. Тому багаті, вони багатіють по одній простій причині. Вони інвестують дохід, і їхній дохід постійно росте. Саме тому, друзі, для тих з вас, хто хоче стати багатим, ми підготували безкоштовний плейлист по тому, як почати свій шлях в трейдингу, що робити, щоб почати заробляти, яких помилок уникати. Цей плейлист буде збережено тут в карточці та в описі, прямо зараз збереж, щоб його не втратити. Вертаючись до багатих людей, от самі подумайте, що роблять багаті люди, коли зароблять свою першу тисячу доларів. Замість того, щоб купити там новий айфон чи ще щось тому подібне, вони інвестують в себе. Як це може виглядати? Ну, наприклад, першу чергу, що я зробив, коли почав заробляти, я пішов на курс англійської. Через декілька років в мене появилися англомовні клієнти, і мої курси англійської, певно, купилися, не знаю, там, може, тисячу раз. Або от представте собі ситуацію, ви живете чи в маленькому містечку, чи в якомусь селі. Представте от знання англійської, наскільки от змінить вашу можливість шукати роботу, наприклад, онлайн особливу роботу. Чи отримати якусь онлайн-професію, воно ж може насправді впливати на ваше життя і на ваш дохід. Чи ви підприємець, вам потрібно навчитися продавати, маркетинг, соціальні мережі. Це все навики, які потрібно вивчати, і хтось вам має це показати, як це правильно робити. Ну, або самому руками набивати шишки. Це теж такий вибір може бути. І коли ви от постійно, заробляючи гроші, частину з них інвестуєте в себе, в свій дохід, в те, що вам буде приносити гроші в майбутньому, і якщо це ще помножити на декілька років, то, звісно, ви можете почати навіть в Україні заробляти більше 10 тисяч в місяць. Є такі, що і більше 100 тисяч можуть заробляти. А що буде в той час бідної людини? В неї буде хата, яку людина не може опалити, бо там 200 квадратів, треба, я не знаю, скільки дров, вугілля чи електрики. Півмісячної зарплати або ціло. Машина, яка не їздить. І вже здоров'я якого нема. А в чому глобальніша проблема? Тому що люди хочуть показати, що вони є ті, ким вони не є насправді. От я для вас підготував класне відео, це якраз на тему бути чи показатись. Є такий дядько Джеф Безос, він засновник компанії Amazon, це одна з найбільших компаній світу. Це як наша Розетка, тільки там тисячу разів більше. І він коли... От тут я якраз відео показав. Did you read the Times this morning, New York Times? Yeah, I saw the Times this morning. What's with the Honda? This is a perfectly good car. На цьому відео він їздить, ну, простенький
такий Honda, і журналісти в нього питалися, чому він на ній їздить. Він каже, ну, бо це просто класна машина. Бо він весь цей час, всі гроші, які тільки заробляв, він інвестував в розширення бізнесу. І зараз, звісно, у нього є яхта, яка коштує мільярд доларів. Але розумієте, що саме основне? В нього зараз є оця дійна корова, яка йому щодня, щомісяця приносить гроші. Тобто він вже може собі про це не думати. Це називається, звісно, що активи. Він багато років вкладав і ростив цей актив. Я розумію, що не кожен з нас стане Джефом Безосом і буде там мати яхту за 1 мільярд. Но вийти хоча б на пару тисяч доларів в Україні, я думаю, що це реально. І цим треба займатися. Тому інвестуйте в себе, в свої навики, в свій бренд. Ну і якщо ви хочете почати шлях трейдингу, інвестуйте в свої знання, подивившись наш плейлист для новачків, який безкоштовно на даний момент. Ви його прямо зараз бережіть, щоб ви знали, що почати, з яких сум, яких помилок уникати, і які робити перші кроки, щоб мати перший результат. До зустрічі!